Адже на сьогоднішній день в нас є монополія щодо прослуховування. Лише один єдиний орган володіє таким правом. Так цей єдиний орган слухав вас. Ви в своєму кабінеті виявили нещодавно прослушку. НАБУ і САП підхрестилися від цього. Сказали, що не вони цим займалися. Виходить, хто? СБУ? Я не можу чітко зараз на цей час відповісти на ваше питання. А для себе публічно не можете сказати, хто? Чи для себе самі не знаєте, хто? І поясню, чому я не можу цього зробити. Є кілька версій. І одна з версій, це версія була причетності до вчинення цього злочину, можливого вчинення злочину правоохоронців. Саме це було основною причиною, чому кримінальне провадження після його реєстрації було залишено для розслідування слідчими Державного бюро розслідувань. Ми найбільше зацікавлені в тому, щоб дати відповідь на дуже просте запитання, хто її поставив. Я можу на цей час без шкоди для досудового розслідування сказати наступне. Ставили систему прослуховування спеціалісти. Це не лише один мікрофон, який знаходився в вентиляційному каналі. Це кілька знарядь, це система, це провода, які виходили на дах, і там з застосуванням будівельних матеріалів було все досить акуратно зароблено. Це свідчить як мінімум про хорошу підготовку. Це свідчить про те, що готувалися до і встановлювали цю систему не один день. Що у вас немає камер спостереження в кабінеті, які б могли зафіксувати тих людей, які цим займалися? Камери є, і вони знаходяться навіть поблизу і в приймальні моїй, але враховуючи, що працювали спеціалісти, вони також вживали певні заходи безпеки для того, щоб їх не було виявлено. І прослуховування було виявлено не лише в кабінеті директора, а також в кабінеті іншого працівника ДБР. Це свідчить про, напевно, системність, коли злочинці підходили до вчинення цього злочину. Але навіть... Ви кажете злочинці, тобто все-таки ви відкидаєте версію про те, що була санкція суду, який з органів правоохоронних міг слухати вас? Для аналогії, ми пам'ятаємо події, коли засоби прослуховування були виявлені в одного з керівників нового правоохоронного органу. Так. І на наступний день чи за кілька днів ми зразу, громадяни нашої країни, мали відповідь на питання, що це відбувалося офіційно, було отримано відповідно санкції, дозволи суду, і після того були навіть частина оприлюднена, якщо я не помиляюся, розмови. Що ми маємо в цій ситуації? Керівники правоохоронних органів одразу після того, як я публічно оголосив про цю подію, зателефонували, висловили свою підтримку і запевнили в тому, що вони не причетні до установки цього прослуховування. Зателефонували хто? Прокурор Холодницький і керівник НАБУ Ситник, чи ще хтось із правоохоронних? Знаєте, я не хотів би розмежовувати по деталях правоохоронну систему, оскільки я вважаю, і це така моя особиста позиція, що правоохоронна система повинна бути єдиним цілим.
І саме це повинно бути для того, щоб досягнути результату. Кожен правоохоронець, кожен керівник правоохоронного органу, кожен орган, він має чітко визначені повноваження. І ці всі повноваження передбачені чи то Кримінально-процесуальним кодексом, чи іншими нормативними документами. І роботи в кожного правоохоронця є на даний час більше, ніж достатньо. А результат може бути лише в тому випадку, коли ми об'єднаємо свої зусилля. Давайте я по-іншому запитаю. Ви боїтеся оприлюднення цих плівок? Як це було в ситуації з керівником САП Холодницьким? Фактично оприлюднення цих плівок завдало непоправної шкоди його репутації і кар'єрі. Я переймаюся лише одного – можливого витоку інформації щодо розслідування кримінальних проваджень, які здійснюють слідчі Державного бюро розслідувань. Адже в моєму кабінеті відбувалися оперативні наради, робочі наради не по одному кримінальному провадженню. І найбільша небезпека в цьому щодо прослуховування – це коли інформація про ті слідчі дії, які проведені, ті слідчі дії, які прогнозувалися на проведення, які планувалися, можуть бути оприлюднені. От цього, насправді, я боюсь найбільше. З ваших публічних заяв я розумію, що ви натякаєте на те, що могла просочитися інформація щодо перебігу провадження, де фігурує екс-президент Порошенко. Чи так це? Це одна з версій. І, знову ж таки, ця версія не безпідставна, адже небагато людей вривалися в кабінет директора Державного бюро розслідувань з групою осіб. І небагато людей політизують кримінальні провадження, які перебувають в слідчих Державного бюро розслідувань. Я думаю, всі політизують свої справи. Всі політики, які є фігурантами ваших проваджень. Але ця версія, вона не є основною і вона не є єдиною. Так, крім того, є ж багато інших версій. Я хочу сказати, що точно до цього злочину причетні спеціалісти, адже небагато в нашій країні фахівців, які можуть встановити прослушку, які є фахівцями саме в цьому напрямку. Звичайно, в першу чергу це працівники правоохоронних органів або колишні працівники правоохоронних органів. Не можемо ми залишити осторонь і можливість причетності до цього злочину приватних структур. Адже багато людей в країні, якщо щодо них, можливо, перевіряються ті чи інші дії, вони б намагалися і хотіли знати про ті події, які відбуваються в приміщеннях Державного бюро розслідувань. Ну, мабуть,